Радий всіх вас вітати на цьому чудовому святі. Я хочу вас привітати із Днем Соборності. Це, напевно, одне із найвеличніших, з найактуальніших та значущих на сьогоднішній день наших державних і національних свят. Майже 101 рік тому ми довели самі собі, що можемо бути однією єдиною відповідно нацією. Так? Але, враховуючи різні події і історичні, виявилися відверто заслабкими для того, щоб втримати свою відповідну державність. Можна сказати, що під дією зовнішніх та внутрішніх наших з вами ворогів, невміння домовлятися, невміння чути один одного, ми фактично зникли з історичного, тобто поприща. Так? Далі були відповідні репресії, голод, війни, застій, 90-ті, 2000-ні роки. І зараз ми маємо шанс. Ми маємо шанс знову об'єднатися, і наша з вами єдність, наша з вами мета збереження української нації має стати нашим з вами завданням на сьогоднішній день.